У Хусті запрацював оновлений офіс сервісного центру пенсійного фонду. Відділи нового зразка побудовані за принципом прозорого офісу та оформлені в єдиному візуальному для всіх сервісних центрів стилі. Облаштовані зручні зони очікування, встановлено сучасне технічне обладнання та меблі. Нам легше стало працювати, більш доступніше, більш як технічна база, бо ви знаєте, ну зараз все йде вперед, багато змін. У нас є доступ до багатьох баз. Не забули і про людей з особливими потребами. Встановлено звукові маячки, метроном, інформаційні показчики шрифтом Брайля тощо. У залах ведеться відеоспостереження, що дозволяє керівництву відслідковувати весь робочий процес і оперативно реагувати на проблемні питання, що можуть виникати. У залі для відвідувачів встановлено телевізори, по яких демонструють відеоролики на пенсійну тематику. Для того, щоб були такі гарні стандартні умови роботи, органи пенсійного фонду саме собою робили відповідні ремонти. Я думаю, будете мати нагоду подивитися на Схусті, як ми зробили не тільки для працівників пенсійного фонду, для СІАЛЬ, і для людей, які до нас приходять, щоб мали зал очікування. Разом з тим, щоб, як кажуть, ну, скоро у нас буде, скажімо так, щоб стати в чергах, буде кіоски, де буде у нас видаватись певні талончики, час назначений, коли людині зручно буде, будь ласка, буде підходити. Варто додати, у Хуському районі обслуговують понад 24 тисячі пенсіонерів, які проживають у 32 населених пунктах району. Загалом же на Хущині проживає понад 127 тисяч осіб.